6 квітня у соціальній мережі Facebook під постом Миколаївської обласної ради про роз'яснення від Міністерства охорони здоров'я України стосовно доплати лікарям, які задіяні у боротьбі з коронавірусом, Світлана Федорова, виконуюча обов'язки директорки комунального некомерційного підприємства «Центр лікування інфекційних хвороб», залишила коментар, у якому йдеться, що незабаром медики мають отримати аванс, а Національна служба здоров'я України не виділила гроші. Втім, на камеру Світлана Федорова спілкуватись відмовилась. Далі цитата. На сьогодні у нас все сумно. Національна служба здоров'я України поки що нічого не виділила. За 3 дні аванс. Платити людям нічим і немає звідки. Підписали договір із НСЗУ лише на 1 пакет. З невідомих причин відмовили в пакеті амбулаторному. Навіть якщо потім, коли-небудь, виділить гроші НСЗУ, не те, що на доплати, на звичайні зарплати не вистачить такий розмір. В умовах гроші за пацієнтом інфекціонка працювати не може і не повинна. Якщо не підтримують місцеві бюджети, можна сміливо закривати лікарню вже завтра. 1 квітня комунальне некомерційне підприємство «Центр лікування інфекційних хвороб» перейшов на фінансування із Національної служби здоров'я України. В них появився такий касовий розрив, називаємо його так, у фінансуванні цих закладів. І для того, щоб забезпечити своєчасне фінансування їх і отримання коштів, голова адміністрації звернувся до Олександр Сергійович Стаднік звернувся до Національної служби здоров'я України з пропозицією пришвидшити перерахування першого траншу коштів для наших обласних лікарень, для того, щоб вони могли своєчасно надавати якісні медичні послуги, своєчасно виплачувати заробітні плати своїм працівникам. Центр лікування інфекційних хвороб підписав із НСЗУ договір про надання медичної допомоги за програмою медичних гарантій за пакетом «Стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій». Сума договору – 14 735 тисяч гривень. Центр інфекційних захворювань отримає в цьому році на 9 місяців понад 14 мільйонів гривень. Це, звичайно, дуже маленька сума. Трохи не вистачає для того, аби цей заклад функціонував, як звичайно. Управління охорони здоров'я у рамках своїх ресурсів у березні виділило обласній інфекційній лікарні додатково 730 тисяч гривень, саме на фонд заробітної плати. Кабінет міністрів затвердив відповідні зміни до постанови номер 65, які раніше ініціювала Національна служба здоров'я України. Періодичність надходжень така. У першу декаду кожного місяця заклад отримає авансовий платіж 90% від глобального бюджету. У перші дні наступного місяця вони отримають решту коштів за договором. Стосовно того, чи вони встигнуть виплатити аванс, те, що побоювалася головна лікарка, ми зараз передаємо всі документи в Держказначейство і робимо все для того, щоб заклади якомога швидше отримали кошти за договором. І ми сподіваємося, що на початку наступного тижня ці гроші вже надійдуть на рахунки закладів. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв.